Мене звати Настя, я навчаюсь у 7-му Б-класі. Мене звати Катя, я теж навчаюсь у 7-му Б-класі. Яких вчителів ви любите? Моя любима вчителька – це Леся Дмитрівна. Вона наша класна керівничка і веде в нас українську літературу. А також моя улюблена вчителька Солодченко Ліна Іванівна, вона нас веде алгебру і геометрію. У мене є багато любимих вчителів, але ще також в мене любима вчителька є вчителька з географії і вчителька з української мови. А що би ти їм хотіла побажати? Я хотіла їм побажати терпіння і щоб я ніколи не бачила на їхніх лицях журби, а завжди бачила на їхніх лицях щастя. Також я хочу їм посвятити цей вірш, який я вивчила. Учителю, пораднику і друже, ти вибрав дорогу непросту, і ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю, вчительську святу. Дякую. Ну, ти розкажи. Мені подобаються такі ж самі вчителі, як Насті, і найбільше це вчителька з англійської Наталія Ігорівна. Вона добре пояснює матеріал, завжди заходить усміхнена в клас, завжди розказує якісь цікаві історії. Також мені дуже подобається вчителька з історії Цибіла Світлана Михайлівна. Вона нам розказує різні історичні факти, добре пояснює карту і завжди заходить в клас такою усміхненою, ніколи не буде так сварити за погані оцінки, а тільки розкаже, як їх виправити. А що побажаєш вчителям? Ну, я хочу їм побажати насамперед терпіння, радості, щоб вони завжди заходили такі усміхнені, щоб вони нам не ставили поганих оцінок, а лише ставили оцінки за ті наші хороші досягнення, і щоб, ну, звичайно, радості в житті.